Лена, слухай, ти такий класний пиріг зробила. Так апетитно виглядає. До речі, а ви чули, що в нас завівся маньяк? Я чула. Що він пекар? Пекар. Сідавши крему, нехай тільки хтось попробує його зачепити. Тудум, тудум. Тудум, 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 тудум. Який пиріг! Ти труп! Який жах. Чесно кажучи, мені здається, це все фігня. Я чула, що він слюсар. Здорово. А що ти робиш? Не бачиш, кручу. А що це? Дрей. А що таке Bosch? Пральна машинка. А що роблять викруткою? Бляха, муха, не діставай! Який жах. Сумнівно, як озвучить ця історія. Бо я чула, що цей маньяк – прибиральник. Прибиральник? Це не може бути. Бігла я сирка за любви, сирка за любви. Піднімай! Бігла я сирка за любви, сирка за любви. Поки ти ще можеш, піднімай! Іди! Господи, який жах! Неправда все. 100% цей маньяк – сантехнік. Ти рибак, я на суші, ти на морі. Ну, зай! Погоди! Сонечко встало, і вітер вже дує. Значить, настало, тобі континуй. Та ну, дівчата, дурниці то все. Казочки для дітей. Махородні вироби на вухо. Пішли спати.